Військовослужбовці підрозділів тероборони протягом наступних 10 днів проходитимуть інтенсивний курс навчання. Опановуватимуть навички бойової стрільби, вивчатимуть медичну допомогу, а також ознайомляться із новими сучасними видами озброєння. Тобто все необхідне, що може знадобитись у реальних бойових умовах. Командир 110-ї бригади територіальної оборони Євген Щербань каже, що проведення злагодження резервістів у Запорізькій області відбувається на виконання рішення головнокомандуючого Збройних сил України. В зв'язку з обстановкою, яка склалася, ви знаєте, біля кордонів України, територіальна оборона – це ті підрозділи, які передбачено захистити свій дім, захистити територію, на якій ми дислокуємося. Лише тиждень тому уклав контракт зі Збройними силами України Антон Дяченко. Для нього це перші подібні збори. Планую здобути базові навички, щоб якщо що, я мав змогу принести користь своїй країні. Новобранець каже, через нестабільну ситуацію на кордоні з сусідньою державою вирішив проявити небайдужість до подальшої долі України. У родині таке рішення підтримали. У мене дуже патріотично налаштована родина, тому ніяких питань, навпаки, підбадьорювали. На цих кадрах ви бачите, як вперше виходить на вогневий рубіж та виконує навчальні стрільби з автоматичної зброї електрик цеху одного з металургійних підприємств міста. Враження вогонь? Щось впало біля мене, там мішень якась. Значить, попав. Щойно повернулась додому після місячних військових зборів із Західної України одна з двох жінок, залучених до запорізьких позапланових навчань, Людмила Ганзя. Старша солдатка із позивним «Умка» поряд із чоловіками відпрацьовує вправність метання гранати. Гранатою вогонь кидаєте і одразу світає. У цивільному житті Людмила – молодша медична працівниця у дитячому будинку «Сонечко». Я третій рік, резервіст-контрактник. Ну, поки свою позицію змінювати не збираюсь. Моя країна, моя земля. У мене теж діти, у мене своїх три сини, тому я нікуди не збираюся. Позапланові збори територіальної оборони у Запорізькій області відбуваються під керівництвом оперативного командування «Схід» та Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.